Допомагати ближньому – справа добра, але іноді допомоги потребує і сам волонтер. Про подібну ситуацію – далі у сюжеті. Віталій Євченко – людина відома в Миколаєві своїми добрими справами. Допомагає сиротам. Вони звертаються до нього і під час спроб отримати соціальне житло та зробити в ньому ремонт, оформлення документів. Телефон благодійника передають один від одного. Сам Віталій дивується тому, скільки проблем йому довелося вирішувати лише за останні 3 роки. Сироти вже розчаровані во многом і куди-то там писати якісь письма не встали. Но все-таки как бы, на примере там, одного ребенка, кому мы помогли, знаете, как работает сарафанное радио, они тут же рассказывали своим друзьям, там, сиротам тоже, что мы проводили какую-то помощь. Ну, обращались и так вот постепенно мы выполняли какую-то помощь для детей-сирот. Але ще більше здивував його наш візит. Прийшли разом з його підопічною. Олександрі допоміг з ремонтом її квартири. Сподівалась на мінімум підведення комунікацій, а отримала повністю облаштоване житло. Тепер разом з такими ж сиротами вирішила допомогти своєму меценату. Писали навіть листа президенту. Мы так посоветовали со всеми сиротами, кто ему, кому он помогал, кому он делал жилье, ну, ремонтировал, ну и другие проблемы решал. Мы с ними посовещались и решили, что, ну, посмотрев на его жилье, не один раз здесь побывав, мы решили, что ему тоже необходимо как бы улучшить условия проживания, потому что у него растет маленький ребенок. У нього є своя сім'я, а живе він, можна сказати, хуже нас. Дійсно, в маленькій кімнаті гуртожитку мешкає Віталій, його дружина і донька. Дружина перебуває в черзі на квартиру з 1985 року. За цей час з місця так і не зрушили – у 700 черговиків. Умови проживання далекі навіть від звичайних – спільна ванна, кухня. На 2 газові плити припадає 13 осіб. Віталій на отримання власної квартири не сподівається і був спочатку проти приїзду знімальної групи. Вважає, що допомагати треба тим, хто цього потребує більше. Але його підопічні вважають по-іншому і вірять, що їхні зусилля покращити життя своєму благодійнику не залишаться марними. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.